Hello friends, welcome to Apple Tree Channel. Unit 2. My home place. My home place. Урок 8. Сьогодні працюємо на сторінці 41 нашого підручника. Не забуваємо, що в кінці відео, як завжди, ми ще робимо коротенький відеоогляд нашого робочого зошиту. Тож дивімося і навчаємося разом. Вправа перша, сторінка 41. Listen, point and repeat. Прослухаємо, вивчимо нові слова. Як завжди, всі слова, які у нас виділені синім кольором, варто записувати з перекладом до своїх словничків або робочих зошитів. Gallery. Gallery – галерея. Theater. Театр. Circus. Цирк. Museum. Музей. Cinema. Кінотеатр. Okay, well done. Task 2. Look, then listen and say. Поглянь, потім послухай та скажи. So, the dialogue is between Vicky, Bill and Peter. Діалог між Вікі, Білом та Пітером. Ну, що ж, давай з тобою зараз розберемо цей діалог. Bill, meet Peter. He's my cousin from York. Bill, зустрічай Пітера. Він мій кузен з Йорку. Hi, Peter. Hello, Bill. Привіт, Пітер. Привіт, Білл. Peter wants to have a walk around the city. Peter хоче прогулятися по місту. Is there a museum near here? No, there isn't. But there is a nice circus in the street. Музей десь тут, поблизу? Ні, але є гарний цирк на нашій вулиці. Really? Are there any animals in the circus? Yes, of course. Справді, чи є тварини в цирку? Так, звичайно. Great! Can we go there? Sure. Чудово! А чи можемо ми туди сходити? Sure, звичайно. І так, прочитайте ще раз у трьох цей діалог та розіграйте, виконайте вправу третю. А ми переходимо до завдання 4. Ask and answer in pairs. Постав питання і дай відповіді в парах на ці питання. Ресторан, green grocery, овочевий магазин, gallery, галерея, theater, театр, cinema, кінотеатр, bakery, хлібний, супермаркет, circus, цирк. Чи є у вас у місті дані магазини? І так, is there a cinema in the town? Чи є у вас містечко там, де ви живете, або у селищі, або у великому місті, кінотеатр? Yes, there is, якщо схвальна відповідь, no, there isn't, якщо заперечуєте, якщо немає. Is there a green grocery in the town? Ну, я гадаю, що овочеві магазини є скрізь. Yes, there is. Is there a bakery in the town? Yes, there is. Is there a gallery in the town? Можливо, немає. No, there isn't. Is there a theater in the town? Мається на увазі театр, який не приїздить, а постійно знаходиться у місті. No, there isn't, можливо. Is there a circus in the town? Yes, there is, якщо він є, цирк у місті, або no, there isn't, якщо його немає. Попрацюй також у парах. А ми переходимо до робочого зошиту. В робочому зошиті урок 8, сторінка 33. Вправа перша. Solve the city crossword. Необхідно розв'язати кросворд. You can watch an interesting film there. Ви там можете дивитися цікавий фільм. Звичайно, що це у нас cinema. Кінотеатр. Cinema. You can enjoy watching famous works of art there. Ви можете насолоджуватися переглядом відомих робіт мистецтва там. Це у нас gallery. Галерея. Gallery.
Третє, you can see clowns and circus animals there. Ви там можете побачити клоунів та тварин. Circus. Цирк. Actors can show an interesting play for you there. Актори там можуть показувати вам цікаву гру. Сієте. There are many interesting old things there. Там багато цікавих старих речей. Museum. Впиши, будь ласка, самостійно. Сієте та museum. Вправа друга. Read and write. Прочитай та запиши. У нас є картинка, у нас є опис. There is a cinema. Є кінотеатр. There isn't a museum, немає музею. There is a market, є ринок. There aren't any shops, немає магазинів. There is a circus, є цирк. There isn't a gallery, немає галереї. Питання. Is there a cinema? Yes, there is. Чи є кінотеатр? Так, є. Is there a museum? No, there isn't. Ось у нас з цього речення необхідно поставити питання. Is there a market? У нас було ствердження «There is a market». Щоб поставити питання «is» необхідно винести на перше місце. Так само, як і в запереченні. «Not» ми не використовуємо, а «is» виносимо наперед. «Is there a museum?» «No, there isn't». «Is there a market?» «Yes, there is». «Are there any shops?» «Чи є магазини?» «No, there aren't». «Немає». «Is there a circus?» «Чи є цирк?» «Yes, there is». Is без not, тому що коли ми ставимо питання, ми ще не знаємо, що у нас відповідь буде не схвальна, заперечна. Is there a gallery? Чи є галерея? No, there isn't. Ні, галереї немає. Отже, які питання у нас вийшли? Is there a cinema? Is there a museum? Is there a market? Are there any shops? Is there a circus? Is there a gallery? Ну і, відповідно, схвальні та несхвальні відповіді на ці питання. That's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. Дякую за увагу. Вчимо нові слова на наступний урок. Читаємо діалог. І обов'язково опрацьовуйте ще усні завдання, адже це дуже важливо для розвитку самокомунікативних навичок англійською, тобто іноземною мовою. Okay, that's all for today. Goodbye. See you next time. Побачимося наступного уроку.